Попрощатися з журналістом Андрієм Мацейком, який помер 8 березня після тривалої хвороби, сьогодні приїхали близькі, друзі та колеги із радіо та телекомпанії Хмельницького. Колишній генеральний директор ТРК «Контакт» Анатолій Пенкальський розповідає, Андрія Мацейка брав на роботу на початку його журналістської кар'єри у 1992 році. Молодим, красивим, енергійним, веселим, життєрадісним прийшов. Грамотний, дуже грамотна людина, грамотний журналіст, знав іноземну мову, працював на BBC. Він ріс в нас на компанії з простого журналіста. І коли я пішов в Національну раду, я його залишив замість себе генеральним директором. Анатолій Пенкальський згадує, ще замолоду в 90-х Андрій Мацейко мав активну громадянську позицію, був освіченою людиною та патріотом України. Ігор Олексюк працював з Андрієм Мацейком з 1994 року на «Контакті» та в телерадіокомпанії «Поділля-Центр». Андрій мав надзвичайний досвід, і в нього, я вважаю, молодим, та й мені особисто було в чому якби повчитися, з чим посперечатися, і це було. Андрій був гарною людиною, Андрій любив життя, любив жінок українських. Режисер радіо Хмельницької філії Суспільного Володимир Мудрик більше 25 років був пліч-опліч з Андрієм Мацейком, як колега, підлеглий і друг. Згадує, працівники радіо та телебачення завжди могли на нього розраховувати в складних ситуаціях. Кожного працівника, з яким він працював, він знав кожного проблему, знав кожного, все, як в кого сім'ї, розпитував, як батьки, як діти, як що. Завжди він радувався всім в житті, був веселою людиною, компанійською, як і за столом, так і на всіх зборах. Батько Андрія Мацейка Василь Степанович був власним кореспондентом Держкомтелерадіо України у Хмельницькій області. Пізніше журналіст згадував, вплив батька на вибір професії був швидше опосередкованим і підсвідомим, адже сам він здобув спеціальність вчителя англійської мови в Кам'янець-Подільському педінституті. Це більше така мамина стежка, але похідне те, що ти бачив, як тато займався, писав, читав, спілкувався. Відразу ж після пединституту у 1992 році стажування на українській службі BBC у Лондоні, куди набирали продюсерів. Журналіст згадував, обов'язковою умовою було знання української мови. Навіть не англійської, не розбиратися в політичній ситуації, а знання саме української мови. Коли я вже здавав державні екзамени, я вже знав, що в жовтні 92 року я поїду в Лондон. То було так цікаво, коли здаєш екзамен з англійської мови, і викладач питає, є питання, та які питання, коли чоловічок уже буде бачити Біг Бен. Андрій Мацейко говорив, на початку журналістської кар'єри не думав про славу чи великі гонорари. Для нього цінністю в роботі було вміння спілкуватися з людьми. Поховали журналіста в рідному селі Іванківці Хмельницького району. Діана Колесник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.